Про мету візиту розповіла координаторка платформи Вікторія Підгорна. У нас є дуже цікава мережа менторів, які є і спеціалісти великих даних, і IT-фахівці, і блокчейн-технології, і інтернет речей, і юристи, і бренд-менеджери світового рівня. І так далі. Тобто ці люди, які можуть допомогти вашій ком'юніті отримати і знання, якийсь досвід, і зробити якісний проєкт. А ми спілкуємося поки що з десь двома містами, це Дніпро і це Біла Церква. Ми сподіваємося, що ваше місто буде третє. Учасникам заходу презентували два проекти, які першими пройшли розробку та затвердження на платформі. Один з них – проект «Муніципальна соціальна мережа «Спільно». Ну, у нас є бажання створити такий інструмент, який би допомагав нашим громадянам комунікувати один з одним, комунікувати з владою, вирішувати якісь свої нагальні проблеми, знаходити якихось партнерів нових, знаходити організації, долучатися до яких ініціатив. Проект «Спільно» пілотний. Його розробкою Олег Числавський з командою займалися півроку. На ресурсі зареєструвалося 17 користувачів. Ми сконцентрируємо саме важне внимание на гражданині. Тобто, кожен по отдельності у нас це представитель сети. Тобто, у нас в сети саме важлива одиниця – це гражданин. Потім уже в виде атрибута он може стати представителем муниципального органу власті, може стати представителем бізнесу, що дуже важливо, або ж неурядових організацій. Другий проект – «Комфортне місто Миколаїв. Оптимізація транспортної інфраструктури». Заснований у 2014 році. Нині реалізується у 6 містах України – Києві, Львові, Кропивницькому, Житомирі, Хмельницькому та Мукачевому. Про інновації у сфері муніципального транспорту розповів автор проекту Вадим Кочевих. Унікальність в тому, що це ми створили єдину платформу, яка може на себе збирати усю інформацію про взагалі будь-які види транспорту. Це і пасажирський транспорт, це і комунальний транспорт, це сміттєвози, снігобиральна техніка. Для влади це можливість контролювати. Для громадського транспорту це, по-перше, покращення розкладів руху. Коли миколаївці зможуть долучитися до проєктів, поки що невідомо. Наступним містом, де відбудеться презентація, стануть Суми. Світлана Кльосова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.